суд призначив експертизу щодо встановлення меж військового містечка біля аеродрому «Шкільний». Представники компанії «Югтранстермінал» з журналістами спілкуватись відмовились. У Міноборони ж вважають, що такими експертизами учасники намагаються затягнути процес. Нагадаю, конфлікт розгорівся наприкінці жовтня 2017 року. Тоді на частині території аеродрому почали будівництво. Як пізніше з'ясувалося, ці землі під забудову виділила міська рада. Тут страждає не тільки Одеса, а все государство уничтожує його обороноспособність. І таке впечатлення, що самому государству це не інтересно, тому що є міська влада, яка бере просто і дарить цю землю, уничтожає аеродром. Але, як бачаємо, навіть після судового рішення суду першої інстанції, товариство «Югтранстермінал» не збирається його виконувати, а вишукує все нові способи, щоб продовжити незаконно використовувати ту земельну ділянку, яку вони свого часу захопили шляхом знесення паркану і переміщення його вглуб території.